води досить таки мало цього року. Раніше, бачите, в цих місцях, ну хто знає, цей ставочок, друзі. Раніше в цих місцях ми отако десь в районі оцих кущів рибалили. А зараз, бачите, води маловато. Ну не знаю, в цьому році скрізь води мало. Ось такий у нас ставочок. Туманчик, класно, друзі. Атмосфера, ну, дійсно така приємна. Я поки що піймав лише одного судачка, але ось у товаришів вже було досить таки багато клювань, щось там, якісь 2 зрізи, окуні, там, відкушені хвости. То маю надію, що риба сьогодні буде клювати. Ну, чесно кажучи, я думав, що поки оцей туман не зійде, то взагалі ми нічого не піймаємо. Але, мабуть, він буде сьогодні мінімум до обіду, бо бачу, він не квапиться зникати. Ну, поки рибалимо.